від творців вистави «Холодне серце». Унікальне шоу для всієї сім'ї, мюзикл «Спляча красуня». Історичні персонажі, справжній середньовічний ярмарок, лицарські бої, пригоди феї Малефісенти, принцеси Аврори та принца Філіпа. 26 березня о 18:00. Арена Центр. Квитки на сайті karabas.com та в касі кінотеатру «Люм'єр». Довідки телефоном 099 94 93 823 з використанням фонограми.